Отруїлися люди і у Тернополі. Шістьох госпіталізували, і ще шестеро лікуються вдома. Усі вони святкували хрестини в одному із ресторанів обласного центру. У поліції припускають, що кількість постраждалих може збільшитися, оскільки гості були із різних регіонів. Звертаються до лікарів люди від учора, усі з однаковими симптомами – це гарячка та розлад шлунку. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція та гостра кишкова інфекція. Стан хворих медики оцінюють як середньої тяжкості. Що спричинило захворювання, наразі встановлюють у санепідемстанції. Запросили 30 чоловік. Половина з них хворі, навіть більше. Такого було гірші хворі. Все, що давали, то все їли. Дзвонили, так, дзвонили в заклад. Вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Скаржилися на нудоту, блювання, високу гарячку. На сьогодні в хворих утримуються диспептичні прояви і доєдналися ознаки ураження кишечника, тобто ентеритичні прояви в формі діареї. І утримується гарячка. На сьогодні стан хворих ще середньої важкості.